Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 травня. Сьогодні у випуску. Без солі не солодко. Чому сіль пропала в магазинах і звідки ажіотаж? Нове життя. Масштабний ремонт чекає на міський пологовий будинок. Вибухівка, аби підірвати будинок. Міліція затримала велику партію гексогену. Без солі не солодко. З прилавків сумських магазинів раптово зникла кам'яна сіль. Що це? Штучний ажіотаж чи реальна проблема? Дізнавалися наші журналісти. Сіль кухонна, кам'яна. Місце добування – місто Артемівськ, Донецька область. Ви запитаєте, чому півпачки? Та тому, що я взяла її з дому, бо придбати сіль в магазині зараз майже нереально. У пошуках обходимо кілька магазинів, але звичайної кам'яної солі на прилавках немає. Добрий день, скажіть, а у вас сіль є? Нема. А як давно немає? Як сьогодні тільки. А вчора була? Була. А її так швидко розібрали чи не завозять? Швидко розібрали. По скільки брали люди солі найбільше? 5, по 6, по 10. У магазинах можна знайти хіба що морську. Ціна відповідна. Схожа ситуація в усіх торгівельних точках, що зустрічаються нам на шляху. Нема. А як давно немає? Щорічного дня. Солі немає по всьому городу. Що це за ажіотаж такий? Що це, війна чи що? Версій, чому звичайна сіль перетворилася на дефіцитну, безліч і всі різні. Везде інформація, що колії підірвали. Ну, мабуть, ж Донецьку шахту закрили. Воюємо. А хто вам сказав, що закрили шахту? Ну, а чого солі нема? Ну, немає. Я думаю, що все одно цей виход з положення знайдуть. Такого не може бути, щоб не було. Тому що війна там йде, наверное. Предприятия прикрываются. Ну, а мы не знаем, когда это будет. Где-то она есть в запасе, наверное, для того, чтобы цены поднять, та, которая в запасе. Уже бабки по 10 гривен продают. У пошуках тих, хто спекулює на паніці, рушаємо на ринок. Але й тут сіллю не пахне. Немає, розібрали дівчата. А багато було? А, ні, не багато. Швидко розібрали, да? Дівчатки, розібрали не швидко, але якби менше балакали по телевізору, от це не создавало кіпішу людям лишні проблеми, то було все нормально. Навіть про зникнення солі тут чули не всі. А ви чули, що небудь про сіль, що немає солі в магазинах? Ні. Ніхто не чув нічого? Не чув. А чого нема? Ну це ж з'ясовуємо. Тому що у Шлавінську там війна йде. Да, прямим. А там не залежили, мабуть, ще. Чули, що порозбирали соль в магазинах, що зірвали завод. Таке саме. Об'явили війну. Солі. Солі. То головне те, що в нас хлопці гибнуть. Я вже без солі, я одразу беру. Втім, хвиля паніки зачепила не всіх. Сумчани керуються і власним досвідом. Мені кажется, это все просто умышленно все сделано, чтобы немножко торговлю как бы прогрессировать, соль залежалась. Ну давайте, значит, пустим такую вот уточку. Таким торгував, комбікормом і соль. І таке саме було. Залежалось, товар залежався, треба якусь провокацію зробити. Чи справді підприємство, яке годує Україну сіллю понад століття, могло зупинитися? І чи не пов'язано це із подіями на Сході? У пошуках правди звертаємося до офіційного сайту підприємства. Чутки про вибух Артемсолі керівництво спростовує. Гендиректор Олександр Степаненко запевняє, завод працює на повну силу і навіть більше. Підприємство працює, проблем з відвантаженням немає. До того ж, продукцію ми відвантажуємо в усі області. Склади завантажені. Якщо на початку місяця ми випускали 25 вагонів, то зараз 125-130 вагонів за добу. Завод працює, а солі немає. Чому так, пояснюють в облдержадміністрації. Дане підприємство не лише не працює, а воно працює стабільно. У порівнянні з 5 місяцями минулого року обсяг виробництва солі і відгрузки на терени України не зменшило і не планує зменшувати. Сіль буде на території України. Солі на сьогодні достатньо. Просто є певний ажіотаж і певні ділки. На цьому заробляють сьогодні гроші, користуючись такою складною ситуацією в державі. Тому прошу громадян, не панікуйте. Більше того, в Україні діють ще 11 подібних підприємств, тож сьогодні-завтра товар знову з'явиться на прилавках. І без солі ніхто не залишиться. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ.
Пологовому будинку нове життя. Масштабний ремонт чекає на гінекологічне відділення, перший поверх акушерського, підвал та харчоблок. Кошти на це пообіцяв знайти міський голова, який завітав на Троїцьку, аби дізнатися про потреби закладу. Щороку тут вперше бачать світ більше 2000 немовлят. Їхнє життя одразу опиняється в надійних руках лікарів. Перинатальна смертність в міському будинку є нижчою за показники в області та Україні. Пологи здебільшого партнерські. В закладі у нас впроваджуються нові перинатальні технології після проведеного ремонту. Якщо раніше в нас в закладі жінки знаходились після пологів 5-6 діб, то зараз виписується на третю добу. В останні стіни акушерського відділення бачили руку будівельників 4 роки тому. Тоді на три поверхи, ремонт яких тривав із 2008 по 2010, витратили 4,5 мільйони гривень. Фінансових ін'єкцій заклад потребує і зараз. На часі ремонт першого поверху. Свою екскурсію закладом міський голова розпочав із підвального приміщення, де розташовано харчоблок. Значить, ми вирішили, так? Віталій Володимирович, дивіться. Робимо перше, ми робимо нормальний фасад, цокольне приміщення, міняємо двері на вході, там, де забирають дітей. Ми робимо, купуємо дизель-генератор, ми робимо дах і ми робимо ремонт підвального приміщення, де знаходиться харчоблок. І перший поверх. І перший поверх. Все, вирішили, так? Обіцяють поладнати гінекологічне відділення. Його стан залишає бажати кращого, тому міський голова у своєму рішенні категоричний. Проєктує повністю з окнами, з усіма. Я думаю, що знаєш, як тут є робити, то треба робити. А так предусмотрено, щоб такі великі плати були? Чи можна ж перегородити на 4? Треба маленькі, десь 4 чоловіки. Перегородки? Ну, звісно. На 4, ну це ж взагалі. По гінекологічному відділенню необхідно покращити умови перебування хворих, тому що на сьогоднішній день потрібно, щоб в одній палаті знаходилося не більше 4 хворих. Для того, щоб провести ремонт, ті розрахунки ми що робили, десь по гінекології нам потрібно біля 5 мільйонів. Ремонт першого поверху акушерського відділення. По наших розрахунках це десь орієнтовно 1 мільйон 900 тисяч. 1 мільйон на потреби закладу вже є, каже Олександр Лисенко. Його замість ремонту тротуару у середмісті віддадуть пологовому. Решту також обіцяють знайти у бюджеті. Розпочати оновлення будівлі планують вже цього року. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Грузинський досвід боротьби з бюрократією будуть переймати українські чиновники. До Сум приїхала столична робоча група Державної реєстраційної служби, щоб роз'яснити особливість реформ на місцях. На шляху до європейських норм рівняємося на грузинські стандарти. У Києві працює робоча група з Тбілісі, яка допомагає українським фахівцям розробити власний алгоритм реформування реєстраційної служби. Це фахівці, які відкривали будинки юстиції, дуже ефективні, прозорі офіси в Грузії. В них сконцентровано більшість адміністративних послуг, які надаються в Грузії. Там немає черг. Ці будинки юстиції, вони самі себе окупають. На сьогоднішній день вирішується питання, аби перейняти цей передовий досвід грузинів в тих реаліях, які можливо в Україні. До консервативної української системи важко пристосувати революційні методи боротьби з паперовою тяганиною. Занадто багато в нас різних дозвільних служб та фондів, не пов'язаних між собою. В Грузії немає черг, наприклад, по місту Тбілісі, але там працює 150 реєстраторів речових прав на нерухоме майно. В місті Києві величезні черги, наприклад, постійно надходять скарги. На сьогоднішній день працює близько 18 реєстраторів, з тим, що Тбілісі значно менше місто. Однак вже є позитивні зрушення, вважають київські фахівці. Із 1 жовтня 2014 року цим розпорядженням Кабміну ми будемо надавати виключно через центри адміністративних послуг послуги, пов'язані з державною реєстрацією юридичних фізичних осіб підприємців, всі послуги з цим пов'язані. Друге, послуги пов'язані з легалізацією громадських формувань, громадських об'єднань, друкованих ЗМІ місцевої сфери розповсюдження, інформаційних агентств так само. Також планується об'єднати архівні реєстри БТІ та Держкомзему задля спрощення процедури оформлення громадянами земельних ділянок та нерухомого майна. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ.
Понад 30 кілограмів гексогену вилучили сумські правоохоронці у двох жителів Шостки. За висновком спеціалістів, такої кількості вибухівки цілком достатньо, аби зруйнувати багатоповерхівку. Працівники обласного обозу отримали інформацію про можливе перевезення вибухівки. Автомобілі, на яких пересувались підозрювані, зупинили в одному з населених пунктів Шосткинського району. В багажнику виявили близько 30 кілограмів порошкоподібної речовини, зовні схожої на гексоген. Що ви тут робите? Вийшов в туалет. А ви можете щось сказати по поводу вашого багажа? Під час огляду автомобіля виявили також невідповідність номерного знаку кузова реєстраційним документам. Перевізниками виявили жителі Шостки, один з яких раніше судимий, як учасник організованої злочинної групи. Вот тим веществом, которое взяли сотрудники УБОПа, там более 30 кілограм, можна взорвати дев'ятиэтажний дом без всяких проблем. Гексоген по своей силе действия, он превышает всем известный тротил в 7 раз. Взрывная волна, которая за одну секунду 8 кілометрів. Ви представляєте сила цього вещества? Враховуючи прикордонне положення Шостки, правоохоронці не виключають, що вилучений ними гексоген зловмисники планували реалізувати для диверсії в Україні. Наразі проводяться слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення каналів придбання вибухівки та її замовників. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. Як працювати і виживати в умовах війни, навчали сумських журналістів. Семінар пройшов під егідою Міжнародної федерації журналістів та за підтримки Сумського прес-клубу. Про теорію та практику розповідали досвідчені українські медійники, для яких військові конфлікти – звичайна робота. Тренери не показують своє обличчя, бо на них через принципову позицію у висвітленні реальних подій ватажки сепаратистів оголосили справжнє полювання. Гарячі точки є по всій планеті, але Україна стикнулася із новою гібридною війною. Чим наша країна відрізняється від так званих цивілізованих країн або цивілізованих стосунків, тим, що, на жаль, в нашій країні є певні сили, і це почалося ще на Майдані, які беруть участь в цьому конфлікті, які не рахуються, скажімо, з Женевською конвенцією, яка регулює стосунки на війні під час бойових дій, і абсолютно не вважають, абсолютно ставляться до журналістів брутально, можуть їх взяти в полон, можуть їх побити, катувати, що є неприпустимо, оскільки журналісти, згідно з цивілізованими правилами, є особи недоторкані під час війни, вони є нейтральною стороною. Спочатку теорія. Журналістам показують, як планувати поїздку, вивчивши історію конфлікту, мапу місцевості, паспортно-візові вимоги, шляхи термінової евакуації. Перед тим, як рушати до гарячої точки, треба пройти медичне обстеження, щоб несподіваний флюс не змусив вертатися на півдорозі. А також важливо видалити свої профілі у соціальних мережах, щоб не видавати свої політичні або інші уподобання. Це може коштувати життя. Дуже полезно про соцсети, тому що якби я не подумав удалити страничку в тому ж ВКонтакті або Фейсбуці перед тим, як їхати. Тому що журналісти люблять піаритися, грубо говоря, в тому ж Фейсбуці. Це би їх накрило, так сказати. Медійників знайомлять з основними видами стрілецької зброї та її характеристиками. Так, якщо людина з пістолетом знаходиться на відстані більше 50 метрів і вимагає підійти, краще втекти. Бо ця зброя здебільшого розрахована на ближній бій, і навіть досвідченому стрілку важко поцілити в людину. Дуже цікаво було почути про види зброї, про те, що не варто зневажати зброю, те, який руйнівний, власне, ефект має зброя, яка відстань для пістолета, яка відстань для кулемета, яка відстань для снайпера, щоб люди хоч якось орієнтувалися, тому що справді захищатися від снайперів цими картонними щитами – це… А ми могли б так теж думати, що ми можемо захиститися картонним щитом, рюкзаком. На практичній частині семінару журналістів вчать правильно падати під час стрілянини або вибуху, повзти, перекочуватися або розподіляти ролі у групі при переміщенні по небезпечній території. Було дуже корисне практична частина заняття, коли ми намагалися захищатися від куль. Я не служив в армії, і тому ця вся інформація є вкрай важливою, необхідною. Але все ж таки, мені здається, що все одно це все мало.
буде, якщо... Журналісти зізнаються, одноденний семінар не зміг дати ґрунтовних знань та навичок, але став поштовхом, щоб працювати над захистом себе та здобути інформації далі. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Свято молодості та патріотизму. Традиційні гуляння до Дня молоді відбудуться в Сумах цими вихідними. А щоб розваги не пройшли даром, організатори затіяли благодійну акцію. Для кого збиратимуть кошти та чим дивуватимуть сумчан, знає Наталка Лисенко. Традиційно останні вихідні червня проходять в розвагах. Цього року ситуація в країні поставила під сумнів їх доцільність. Та врешті-решт День молоді в Сумах вирішили святкувати. Перший захід – це студентська республіка, яка буде 26-28 червня проходити. І другий захід – це безпосередньо такі головна подія – це святкування в парку Кожедуба, який ми будемо проводити разом з нашими дружніми нашими організаціями. Головні гуляння проходитимуть в парку Кожедуба. Пропонують почати з поїдання шашликів, майстер-класів та концерту. Паралельно буде відбуватися поблизу літньої естради змагання з памп-трейк-батлу. Це велосипедисти, які мають там трасу і будуть показувати свою майстерність. Також пропонуємо подивитися на майстер-класи від майстрів брейк-дансу, хіп-хопу, капуейра, поїну, піп-поїнгу, пісочної анімації. Пропонуємо подивитися майстрів фаєр-шоу. Свято, зізнаються організатори, затіяли здебільшого заради тих, хто сьогодні на передовій. В ході заходу ми хочемо зібрати кошти для військових, які зараз знаходяться в зоні бойових дій. На сході країни це сумчани, які потребують нашої допомоги, і акція буде проходити під гаслом «Захисти солдата, який захищає тебе». Для благодійних коштів підготували близько 20 скриньок. Від початку і до завершення гулянь кожен зможе зробити свій посильний внесок. Планується деяка роз'яснювальна робота тим людям, які приїдуть до парку, навіщо ми це робимо, чому це ми робимо, на що підуть ці кошти, щоб люди зрозуміли, що це не просто наступний збір коштів, який не знайомо куди піде, але це для наших хлопців, для наших сумчан, це для тих людей, яких ми особисто знаємо, і це така собі адресна допомога. На що витратити кошти, уже знають. Від просто штикових лопат, щоб копи рити, якісь споруди, там, бочки для води, бушлати, спальні мішки, каремати, дуже прості, але необхідні речі для того, щоб перебувати на блокпостах і зараз. Це ж, ви розумієте, що польові умови. Організатори запевняють, своє застосування знайде будь-яка сума. І сподіваються, благодійна акція одним днем не завершиться. Наталка Лисенко, Сергій Митенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтеся на АТВ.